Альтернативу російському газу шукають у Ладижині. Теплопостачання міста вже понад 40 років забезпечує місцева ТЕЦ, що працює на вугіллі. А от школи, садочки та деякі адмінбудівлі обігрівалися газовими котлами. Враховуючи нинішню енергетичну скруту, в Ладижинській мерії вирішили перейти на альтернативне паливо. Ну, если мы в год, допустим, тратили миллион для того, чтобы оплатить тот газ, который мы тратили на отопление детского садика, школ, дома престарелых, у нас есть и такой дом, то будем тратить мы по нашим расчетам, по тем ценам, которые мы имеем сегодня на дрова, 500 тысяч. То есть 50% экономии, я считаю, это хорошая сумма, но вместе с тем самая главная задача – это экономия газа. У місцевій школі опалювальний сезон планують починати з 15 жовтня. Частину дров вже закупили. Решту постачальник доставлятиме за потреби вже порубаними і порізаними. Площа школи не маленька, 5018 квадратних метрів, але потужність котлів розрахована таким чином, щоб забезпечувати школу теплом. З наступного року опалювати заклади освіти будуть і залишками сільськогосподарського виробництва. Вже підрахували, у районі їх щороку понад 18 тисяч тонн. Це солома, стебла кукурузи та соняшників, які зазвичай просто спалюють. Ищем преса и соответствующее оборудование, чтобы делать брикеты, которые имеют тоже хорошую теплоотдачу. И надеюсь, что уже в следующем году мы будем использовать именно это чистое, биологически чистое топливо. Ініціативу мерії підхопили і власники приватних домоволодінь. За власні гроші придбав собі вугільний котел Геннадій Онофрійчук. Каже, економія потрійна. А враховуючи сучасні технології, ще й жодних проблем з використанням. Уголь по доступній ціні є в ізбитку, тому дуже удобно. Засипаю два 15-літрових відра і не захожу в котельню. Температура підтримується постійною. У Ладижині переконані, якщо досвід невеличкого містечка поширити Україною, вже за 2-3 роки споживання російського газу на потреби населення вдасться скоротити вдвічі. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта».